Владимир, а что вы думаете по поводу выборов, псевдовыборов, которые проходят на территории нашего с вами родного Крыма? Знаєте, зрозуміло, що запитують мене, чи я там їх визнаю, чи ні, ви не будете. Я тільки, знаєте, що хочу сказати? Свого часу я бачив, як той так званий референдум відбувався в Криму. І от мене ще тоді, до мене прийшла ця думка, що, зрозуміло, Путіну там казан із смолою там вже кипить, дрова підкидають чорти. А наші люди йдуть на це. Просто від нерозуміння того, що вони чинять злочин. Чи щиро. Знаєте, до якого я висновку тоді дійшов? Що фейковість тоді правосеки захватять Крим, там вчинять різню в Севастополі, фейковість, що Сімферополь завалений трупами після отих подій 26 лютого. І фейковість самих виборів, бо тоді ще це був референдум, назвати те, що відбувалося референдумом, язик не повернеться, звичайно. Розумієте? І люди, мені здається, просяклися цією фейковістю і вважають, що це якась гра. Що от ми зараз можемо так зіграти, зараз так, забуваючи про те, що за все в житті потрібно відповідати. Прийде той час, коли за все доведеться відповідати. І саме тому, мені їх шкода, якщо чесно.